Друзі, з вами я, Юлія Дмух, і ми з вами на відкритті художньої виставки талановитих мисткинь, яка відбувається в Києво-Печерській лаврі, в залі дзвіниці головної. І давайте просто пройдемось буквально декілька хвилин. Я покажу вам, що сьогодні представлено на виставці. Бачите, там лавра за віконцем. Ці роботи сонячні такі, насичені кольори, такі живі дуже. Thank you.
Господа писала ті композитори. Уявіть собі, це дуже такий яскравий образ. Отже, наша машина з часу нас. На открытии играют музыку Генделя и Баха, но я все-таки больше хочу вам показать работы. И вот мы обошли весь зал с вами. Сейчас еще раз вот так посмотрим. Обязательно зайдите, побывайте в этой прекрасной выставочной площадке. Ну и посмотрите работы. Есть что посмотреть. Вы получите море удовольствия.